Головна мета такого фестивалю – об'єднати всі театри країни, щоб показати їх найкращі здобутки Україні та міжнародній спільноті. Всього учасників в цьому конкурсі було 83. Полтавський театр «Ляльок» вперше подав заяву на такий конкурс і одразу отримав перемогу. Лялькових театрів, на жаль, було небагато. Нас було лише п'ятеро у номінації «Найкраща вистава для дітей». І так, як в цьому році і обмеження карантині стосувалися і фестивалю премії «Гра», на жаль, не змогли бути присутніми міжнародне журі. Тому прийнято було рішення Національної спілки театральних діячів. У кожній номінації визначили двох переможців. То перемогли в даному напрямку Полтава з виставою «На хвилі» і Львів переміг з «Алісою». «На хвилі» організували в рамках проєкту «Простір можливостей». Вистава була створена для дітей з інклюзією, а також для глядачів наймолодшого віку. Вона знайомить їх з морськими глибинами, і найголовніше – усе дійство проходить без слів. Для того, щоб створити для таких діток зручні умови, все відбувається в сенсорному просторі, в якому немає звичних крісел для сидіння і немає сцени. Як говорить директорка лялькового театру, діти у виставі – активні учасники театрального процесу. Вони грають з акторами, з музикантами, можуть доторкатися до декорацій. І, безумовно, перлиною нашої вистави є жива музика. І у нас застосовуються в виставі незвичні такі інструменти, як глюкофон, ксилофон, шум дощу, дарбука. І дітям це дуже подобається. Діти дуже часто йдуть до музикантів і допомагають їм в процесі створювати озвучку нашої вистави. За словами артистів вистави «На хвилі», 50% виступу – це імпровізація, оскільки ніколи не можна передбачити наперед, як поведуть себе глядачі в даний момент. Граємо ми в гру, там м'ячики закидаємо в кошик. Кошик був порожній. Наприклад, я взяв маленького хлопчика і поклав його туди в кошик і потягнув. Ну, дійсно, це реакція глядача. Всі були задоволені, всі сміялися. Такі фестивалі популяризують національне театральне мистецтво в усіх його жанрах, стилях і формах, а також стимулюють розвиток українського театрального конкурентного середовища. Івана Бурлака, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».